Коли проаналізуєш всі партії, то ти вибираєш, на кому остановитися і за кого голосувати. Я особисто бачу Бойка і його команду. Чому? Тому що, ну, особисто я знаю його, я з ним зустрічався, знаю його роботу в Кабміні, знаю результати роботи, ефективність, він професіонал. То, що він і його команда сьогодні вирішує питання, саме головне, яке сьогодні потрібно Україні і народу нашому, це закрити швидше війну на Сході. І то, що вони навіть рішають не ресурси, газ і все інше, безразлично у кого, чи в Росії, чи в Турції, чи в Туркестані, вони рішають на 0,25% менше. Їх треба поважати і підтримувати. І тому я вважаю, що треба підтримати от цю команду. І ми оброчимо це тої команди. Должен бути сформірований і Кабмін. І в Кабмін їхні представники повинні вийти. І на рівні Кабміна вищого руководящого состава, і міністерств, які будуть формуватися. Я вважаю, що умні люди це повинні зрозуміти і підтримати, в тому числі і президент. І тому я вважаю, що ці люди солідні, професіональні, і готовий служити Україні.